На 5-й станції Великого Фонтану автомобіль ДЕУ не пропустив трамвай та зіштовхнувся з ним. Судячи з усього, винен водій легковика, який не надав перевагу руху електротранспорту. Через це понад годину рух трамваїв по Фонтану було заблоковано. Тривалість простою викликана тим, що після аварії у жінки-водія легковика піднявся цукор. Вона викликала швидку допомогу та залишила місце ДТП. Жертв і постраждалих немає.